У Кам'янському з'явиться сквер, присвячений байкерському руху. З такою пропозицією до міського голови звернулися представники Кам'янського мотоклубу «Сінерс». Нову зону відпочинку облаштують біля театру імені Лесі Українки. Буде змінено асфальтне покриття, встановлять сучасне освітлення, лавки та урни. Головною окрасою стане пам'ятник мотоциклу у натуральну величину. Відкрити новий арт-об'єкт планують на День міста 2022 року. Сам объект – место сбора мотоциклистов. Здесь будут происходить какие-то мероприятия, все, которые происходят в городе, связанные с мотодвижением. То есть будем сюда съезжаться, сюда будут приезжать люди из города.